Всім привіт! Мене звати Павло, і я ведучий цього шоу. І я тут, щоб представити вам Михайла. Михайло, привіт. Привіт. Михайло головний пораст та техлід в компанії Yalantis. Він працював в C++ протягом 5 років, і має досвід як софтвер, так і хардвер, так і компіляторів, системних бібліотек, embedded systems і Internet of Things. Михайло перейшов на Rust і зрозумів, що це найкраща мова програмування. І Михайло любить ділитися своїми знаннями та пристрастю до Rust з іншими. Він розповість нам, як його команда вирушила в глибокі дебрі компілятора Rust, щоб досягти вражаючої мети. Перед тим, як надати Михайлу слово, я маю сказати всім учасникам, що ви можете задавати питання за допомогою кнопки Q&A, що розташована в нижній панелі. Ви можете задавати питання весь час під час промови, щоб не забути їх в кінці, але потім Михайло відповість на них в кінці розмови після доповіді. І в нас ще буде потім час поговорити, можливо, навіть голосом, якщо ми встигнемо. А тепер, Михайло, тобі слово. Так, дякую, Павло. Давайте почнемо. Отже, про що я сьогодні буду говорити? Я буду говорити про те, як Rust-компілятор розуміє і бачить такий тип, як генератор. Як ми з командою вирішили глянути в дебрі компілятора і зрозуміти, як він працює, для того, щоб можна було отримати від нього інформацію, яка нам була дуже потрібна для того, щоб цей генератор зберегти в базі даних. Трошки про себе. Я працюю в компанії Yalantis як голова відділу Rust розробки, а також як техлід на одному з проєктів. Ми займаємося розробкою програмного забезпечення і для backend solution. Так, і про що ми будемо сьогодні говорити? Будемо говорити сьогодні про те, що таке генератор взагалі є, для того, щоб мати розуміння, як він працює, для чого його використовують взагалі, яку проблему ми намагалися вирішити на нашому проєкті, як компілятор бачить генератор і як ми домоглися від нього інформації про генератор, і який солюшн ми знайшли для того, щоб зберегти генератор в базу даних, для того, щоб можна було потім використовувати. Отже, почнемо з того, що таке генератор взагалі є. І ось на слайді можна побачити приклад, що таке функція, а що таке функція генератор, і чим вона відрізняється від звичайної функції. Тобто, звичайна функція – це функція, яка має початок і кінець, тобто точку входу і точку виходу, ніяких проміжних станів вона не має, її можна запустити і отримати від неї результат. Генератор, в свою чергу, це функція, яка може мати проміжний стан, тобто це функція, яка недетермінована, має початок, вона має початок. Кожен раз, коли ми визначаємо глибину чисел Фібоначчі, генератор не робить обчислення кожен раз, він запам'ятовує останнє обчислення, яке було зроблено, тобто два останні числа, і просто їх додає і віддає останній результат. Тобто кожен раз функція зберігає проміжне значення. Як генератор взагалі виглядає у Rust? Виглядає він у Rust приблизно як трейд-генератор, в якого є параметри, є функція resume і є типи параметрів, тобто які проміжні стани він може повертати через yield, які параметри він може приймати, коли ми робимо resume, і який параметр він може повернути, коли сам закінчує свою роботу. В Rust генератор є OPQ-тайпом, тобто його структура не є видима для користувача.
це, що користувач може бачити про генератор, це те, що він імплементує трейд-генератор і більше нічого. Ніякий в нього внутрішній стан, яка його репрезентація структурна, нічого цього не можна побачити. І я розкажу сьогодні, як ми це побачили. Що таке, якщо трошки глибше копнути, що таке генератор? Генератор взагалі це функція, яка перетворюється в стейт-машину. Якщо говорити про Rust, то в Rust є три основні стани, які для кожного генератора створюються, коли сам генератор створюється, це unresumed, returned і panicked. Unresumed перед тим, як генератор почнеться, returned – це коли він закінчиться, тобто вже повністю закінчиться. Panicked – це коли щось станеться не так під час того, як генератор працює. І є невизначена кількість станів, все залежить від того, скільки yield ретурнів всередині генератор функції є. Тобто це може бути як один, так і n-на кількість в залежності від того, як ця функція написана. Тобто yield в генераторі, по суті, означає, що в цьому генераторі повертається значення, і генератор буде перебувати в одному з станів suspend 0 або suspend 1, як, наприклад, якщо глянути на даний приклад, то було два yield в генераторі і, відповідно, два проміжних стани, в яких генератор може перебувати перед тим, як закінчиться. Перед тим, як ми підемо далі, для того, щоб зрозуміти, як цей генератор взагалі виглядає в компіляторі, наведу приклад, на якому я буду показувати сьогодні всі результати дослідження. Це приклад такого функціоналу, такого процесу, як sign-in в систему через OTP-код. І цей процес можна описати за допомогою генератора. Тобто, коли ми створюємо генератор, в генератор передається номер телефону для того, щоб можна було відправити OTP-код, також потім цей OTP-код отримати від користувача і провалідувати, чи він такий самий, як ми згенерували і відправили, чи він не такий самий, як ми згенерували і відправили. Цей приклад доволі простий, в продакшн-коді не використовується, суто для того, щоб показати, як можна використовувати генератор. Тобто це можливість зберігати якийсь стан всередині системи. І от, якщо на прикладі глянути, першим станом системи unresumed, коли ми починаємо саму функцію, ми передаємо всередину номер телефона. Функція генерує OTP-код, відправляє цей OTP-код на цей номер телефону, і далі вона перебуває в проміжному стані, тобто викликається yield. В yield можна як return робити з yield, тобто якісь значення повертати, так і можна, коли буде resume відбуватися, можна в це місце, де yield зупинився, наприклад, рядок 12, можна передати значення зовні, коли викликається функція resume. Відповідно, ми очікуємо в цій функції, яку команду передасть користувач зовні. Наприклад, він хоче підіслати OTP-код ще раз. Відповідно, функція генерує новий OTP-код, відправляє ще раз користувачу, зберігає цей OTP-код в внутрішньому стані і переходить далі на очікування команди від користувача, тобто на yield. Коли користувач відправив OTP-код, ми хочемо його провалідувати. Функція, перевіряючи той OTP-код, який вона згенерувала і відіслала, співпадає з тим, який OTP-код в параметрах при резюмі був відправлений. Якщо вона співпадає, то ми зайшли в систему. Якщо не співпадає, то ми не зайшли в систему. Ну і може бути невизначений стан, коли команда передається невалідно, тобто генератор в стані очікування або resend, або validate, а ми передали йому, наприклад, новий номер телефону. Краще для такого випадку згенерувати інший генератор. І тут показано функція main, як вона виглядає, як можна викликати цей генератор, використовуючи Rust. Тобто беремо resume, викликаємо, передаємо в нього номер телефону.
і він повертає стан, в якому він знаходиться. При наступному резюмі передаємо іншу команду resend, і він знову повертає стан, в якому він знаходиться. І останній передаємо validate з OTP-кодом і очікуємо від нього, що він поверне success або fail. Отже, що ми намагалися зробити? Генератор, приклад використання з sign-in, де є проміжні стани, які потрібно зберігати. Це досить такий маленький приклад, але він показовий, на що насправді здатні генератори. Тобто за допомогою генераторів можна описувати складні процеси, які мають проміжні стани, які можна легко, тобто це така собі стейт-машина. І ми подумали, а що якщо ми візьмемо стан цього генератора, збережемо на диск, там в базу даних, наприклад, чи там JSON, в якийсь інший момент візьмемо цей JSON, десеріалізуємо його назад в об'єкт і продовжимо з того місця виконання, з якого ми зупинилися попередній раз. Тобто, якщо система крашнеться, то вона зможе просто взяти цей JSON потім і зробити резюм з того місця, де вона закінчилася. Як це зробити? Перед тим, як перейдемо до того, як ми це робили, трошки поговоримо про структуру компілятора, як вона виглядає, тому що це важливо для розуміння, які способи ми використовували для того, щоб взяти в компілятор інформацію саме про репрезентацію генератор типу. Якщо глянути на сайт, офіційний сайт Rust, то можна, там в них є стаття, яка описує структуру компілятора, з яких intermediate representation рівнів він складається, і на даний момент там є основні такі рівні, як High-Level Intermediate Representation. Насправді Rust на даному рівні він перетворює код в більш зрозумілий саме для компілятора, тобто, наприклад, фори перетворюються в лупи з кондишенами на break, і інші спрощення для того, щоб компілятор міг працювати з ними. І далі йде мір. На мірі насправді будується велике дерево переходів, і на тому рівні ніякого відношення вже там до коду, який може читати людина, немає. Насправді там суцільні дерева переходу, суцільні говтушки, які дуже важко читаються. Потім LLVM, який працює, оптимізує і перетворюється в машинний код. І насправді, що немає на офіційному сайті Rust, між хіром і міром є ще рівень, який називається TIR. Це так званий Type Level Intermediate Representation. На цьому рівні якраз компілятор більше працює з типами, як вони репрезентуються, як вони виглядатимуть подалі. І насправді нам оцей рівень найбільш важливий, найбільш цікавий, тому що саме з ними будемо в більшості працювати. Є така штука в компілятора, як Rust Interface Create, який можна використати, і ця річ дозволяє, по суті, виконуючи програму, написати програму, яка буде викликати інтерфейс компілятора, компілювати якийсь код, а це означає, що можна з усією структурою компілятора працювати, витягувати інформацію, яку нам потрібно. Тобто підключили Rust інтерфейс, ви мусите йому передати файли, які ви хочете під час того, як виконується ваша програма, щоб він компілював, і можна писати код таким чином, щоб витягувати інформацію про типи, які є в цих файлах. Можна зробити через proc-макро, наприклад, запустити, це так, як ми зробили були, тобто перед тим, як компілювати програму, можна написати proc-макро, який буде викликати Rust інтерфейс, який буде витягувати всю необхідну інформацію про типи і буде генерувати якийсь код на основі цієї інформації. Основним типом є це Rust Middle tie. Насправді це основна структура, яка зберігає інформацію про всі типи всередині компілятора, і він з нею працює найбільш тісно майже на всіх рівнях від хіру до LLVM. На мірі там закінчується.
От так, десь так виглядає генератор layout очима компілятора, коли йдеться про той генератор, який я показував вище з прикладом sign-in. Тобто в нього є 4 стани: unresumed, returned, panicked і suspend 0. Suspend 0 перераховано, скільки типів всередині він містить. Тобто на цьому стані скільки об'єктів всередині він зберігає. І тут можна побачити, що він зберігає phone number, OTP-код, bool і sign-in args – це структури там для передачі самих аргументів всередину генератора. Номер телефону він зберігає для того, щоб пам'ятати при ресенді, наприклад. OTP-код зберігає для того, щоб знати, з чим порівнювати. І bool, насправді, він таким чином відслідковує, чи функція успішно закінчилася, чи не успішно закінчилася. З станами unresumed, return і panicked, в принципі, все зрозуміло, вони дефолтні, а от з станом suspend 0 трохи все більш складніше, тому що, маючи цю інформацію від компілятора, ми ще не можемо сказати, що suspend 0 – це структура, яка має 4 елемента, і можна їх просто поскладати, ці 4 елемента, і зробити, наприклад, якийсь кастинг і витягнути дані про стан самого генератора. Ми пішли трохи далі, і компілятор дозволяє нам отримати лейаут не тільки самого генератора, він дозволяє отримати лейаут кожного його стану, тобто кожної ноги Enamo. І от як виглядає, наприклад, layout suspend 0, можна глянути, що його size 64 байти, aligning 8 bytes, і можна побачити оці структури найбільш цікаві, fields, де показано, який офсет, і по цьому офсету можна зрозуміти, наприклад, як структура виглядає очима компілятора. І знаючи з попереднього слайду, що там є 4 елемента, взявши, наприклад, size-of кожного елемента, наприклад, size-of phone number – це 24 байта, і можна глянути, наприклад, що 24 байта насправді тут є з офсетом 32, тобто phone number, і він як перший елемент, насправді в структурі він є другим елементом. А першим елементом є sign-in аргументи, в якого size of 32 байти і його offset 0. Тобто першим елементом в цій структурі буде sign-in args, він поміщений буде, потім phone number. Після того можна глянути, що OTP-код його size of 2 байти, в нього offset 56. Це буде третій елемент. І четвертий елемент – це sign-in result, такий він поставив як bool. Це 1 байт, і в нього size of 58. Все це можна витягнути з самого компілятора. Маючи цю інформацію, ми подумали, що, в принципі, ми можемо взяти інтерфейс компілятора, витягувати на compile time через макроси з нього інформацію і генерувати необхідні для нас структури для того, щоб можна було кастити стан генератора в якусь структуру, навісити на неї серіалізацію, зберегти її, наприклад, в якийсь JSON-об'єкт, а потім її зарезюмити десь пізніше. І ми почали шукати спосіб, як це зробити. Ну і зробити це насправді доволі просто, якщо витратити деякий час на розбирання з тим, як компілятор працює з цими структурами. Насправді, от як виглядає структура з цього sign-in-генератора. Тобто є union, який показує стан самого генератора. На нашому прикладі він виглядає як unresumed, return, panicked і suspend 0. Suspend 0 в нас описаний як структура тут, і можна побачити, що в неї alignment і ordering самих об'єктів, тобто спочатку йде sign-in аргументів, phone number, OTP-код, sign-in in result і enum tag. Оцей enum tag – це важлива штука, тому що вона насправді зберігається в усіх структурах.
Отут я на прикладі не показав, але unresumed – це не пусті об'єкти тут, це також структури, в яких є один елемент, оцей num-tag. І він насправді показує, він насправді зберігає інформацію про те, на якому стані знаходиться зараз сам генератор. Тобто, якщо взяти, наприклад, на генераторі функцію дискримінант, то саме дискримінант по цьому num-tag визначає, в якому з станів там від 0 до 3 перебуває зараз генератор. І це є неявним елементом кожної структури. Ми це визначили, що він неявний, коли трохи побавилися з його репрезентацією. Маючи цю інформацію, ми подумали, що можна, в принципі, написати процедурний макрос, який буде генерувати нам ці структури, і ми зможемо написати кастинг невеличкий, який візьме, просто скопіює стан генератора до нашої генерованої структури. Тобто ми скопіюємо всі дані з генератора на нашу структуру, вона вже не є OPQ-тайпом, тобто вона вже є для нас типом, з яким ми можемо будь-які дії робити, функції навішувати, інші трейти навішувати, і можемо вже використовувати, як нам заманеться. І пізніше ми можемо взяти цей генератор і відновити. Тобто, наприклад, серіалізували в JSON, десеріалізували назад в об'єкт, і запустили з того місця, з якого він закінчився. Але дуже важливий момент те, що для того, щоб це зробити, от припустимо, я скопіював собі генератор, і я десь його зберіг, потім назад його десеріалізував в об'єкт, і мені хочеться скастити його знову до генератора, тому що просто так я на ньому резюм генератора не викличу, тому що він не реалізує цей трейд, і насправді компілятор цього не дозволить, він не буде розуміти, що я хочу від нього зробити, тому мені треба скастити його до неявного генератор типу, а для цього мені потрібно мати хоча б початковий стан генератора, навіть в unresumed стані. Я можу просто створити об'єкт самого генератора sign-in, не резюмити його, тобто просто створити тип, скастити свою структуру до цього типу і викликати на ній resume, і вже тоді в цей момент в мене генератор з того місця запуститься, з якого він був попередньо, на якому він був попередньо зупинений з того стану. Що ми винесли, коли наша команда працювала над цим генератором, що ми винесли? Те, що генератор як функція, він може бути насправді дуже цікавий в плані опису якихось стейтфульних процесів. Sign-in – це дуже маленький приклад, як це робити. Можуть бути набагато більші приклади, де набагато більше станів, може бути і це, в принципі, можна робити або за допомогою state-машин і там фреймворків з цих state-машинами, з функціями, колбеками, або за допомогою генератора, який буде оперувати внутрішнім станом самостійно і тільки приймати вхідні параметри зовні, і відносно того, в якому стані він зараз є, буде вирішувати, що робити. Код від цього може стати трохи чистіший, але це трохи не дуже явний спосіб описувати такі речі. Тобто, якщо описувати, наприклад, там підрахунок Fibonacci, то це типовий спосіб, як це робити, але от описувати більш комплексні stateful процеси – це не то, як це використовують в індустрії. Зазвичай використовують state-машини. Закінчивши це дослідження, які ризики ми побачили, тобто, по-перше, те, що генератор він насправді є елементом нестабільної відки компілятора, тобто він не є зараз частиною стабільної версії мови, хоча асинки, вони побудовані над частковій імплементації цього генератора, тобто що генератор, що async await використовують один і той самий engine,
Async – це також state функції, які зберігають внутрішні стани. Layout генератора, він не дуже стабільний, тобто компілятор від компайлу до компайлу може змінити цей стан. Що це говорить? Те, що нам кожен раз, коли ми компілюємо програму, треба дивитися, який layout нашого генератора для того, щоб мати останні дані, і це трохи робить важким в мейнтейненсі, а також потрібно написати доволі хорошу бібліотеку для генерації цих типів, а ще потрібно якось подумати, як зменшити час компіляції, тому що використовувати, по суті, це як подвійна компіляція. Якщо використовувати процедурні макроси, це суттєво вплине на compile time, і нам потрібно буде, це насправді painful штука, яка в Rust є, що compile time дуже великий, а генератор з proc-макросами ще би збільшив цей compile time в рази. Ну і те, що цю штуку насправді дуже важко мейнтейнити, тому що якщо розробники компілятора вони вирішать змінити щось в інтерфейсі, то нам прийдеться за цим, ми або не зможемо обновитися до нової версії компілятора, або прийдеться переробляти або аналізувати знову, які там були зміни, і доробляти свій код. От такі уроки ми винесли, і після деякого часу дослідження вирішили, що Rust-генератори ще не готові, що їх можна було використовувати прямо в продакшн-коді. І ми на цьому наші дослідження ми закінчили, хоча там були плани, щоб зробити пропозал в компілятор, щоб вони дали можливість отак явно взяти стан генератора і зберегти його. Але далі ми не пішли. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Так, готовий послухати питання. Павло? Кажу, що тебе не чути. Так, я просто себе не розм'ютив. Тепер мене чутно, правильно? Так. Угу. Добре, я багато чого сказав. Окей, перед початком Q&A сесії я маю сказати, що починається інший потік, і ми тут з Михайлом ще залишимось на деякий час. В будь-якому разі на Q&A сесію, але якщо хто хоче послухати Крістофера Петіга про open source розробку ігор на прикладі Valorant, ви можете переключитися на цей потік. Так, а я переходжу до питань. Перше питання, мабуть, ти на нього відповідав всю доповідь, чи є можливість реалізувати персистентні коротини? Це якраз, якщо дуже сильно покопатися, то так, можна зробити, але це треба завжди дивитися, от моя відповідь, треба завжди дивитися, скільки потрібно вкласти зусиль, щоб реалізувати таку штуку, і чи насправді воно має сенс. І от ми, наприклад, ми досліджували цю штуку, працювали з компілятором, рилися в компіляторі, хотіли підготувати пропозал, але бізнес – це така штука, яка дуже сурова, і, скажімо так, ефорти, які будуть отримані від того, що ми зробимо, це вони не завжди є виправдані. Тому, так, це можна зробити, просто треба докласти немало зусиль для того, щоб це реалізувати. Але я думаю, що багато хто би був нам, чи тому, хто це зробить, вдячний за таку реалізацію.
Там трохи нижче є питання, але я, мабуть, зараз задам. Те, що ви робите, це open source. Михайло, ти з нами? Так, а повтори, будь ласка. Ага. Так, ти завмер трохи. Те, що ви робите, це open source? Тобто ти показав ні. Ні, це не open source, тобто ми зробили ці дослідження, отримали результати, і от я ці результати показую, але в якийсь момент ми вирішили, що ми не будемо продовжувати контриб'ютити в цей проект. Окей. Наступне питання. Чи чули ви про Create F in Med, який реалізує алгебраїчні ефекти через генератори? І чи можете про це щось розповісти? Ні. Не чув про цей крейт, і ну, якби чув, то я би міг, напевно, про ефекти розказати, але не доводилося зустрічатись. Добре. Async functions use a mechanism similar to generators for internal representation. Is it possible to use TrustC interface to generate structure to represent intermediate suspension states of an async function? Це можна зробити. Тобто, якщо використати RASC інтерфейс, насправді він каже, що ця функція є асинхронною, і він дозволяє отримати всю необхідну інформацію для того, щоб можна зробити те, що ми зробили генератором. Ну, повторююся, в генератори і в асинки в них один і той самий engine, який використовується компілятором, тому так, це можна зробити. Але це не буде легше, ніж генератори, правильно? Ні, це буде навіть важче, ніж генератор зробити. Окей. Наступне питання. Через те, що, як я розумію, дані генератора і layout генератора – це implementation details, то теоретично навіть на одній і тій же версії компілятора між білдами може змінитись layout, що призведе до цікавої поведінки при десеріалізації. Чи ви між білдами якось верифікуєте, що layout залишився сталим, чи бувало таке, що він неочікувано змінився? Насправді лайаут може від білда до білда змінюватися. Насправді там є, здається, сіт, який вказує на те, що оця рандомізація, типу, вона буде одна, ну, це насправді буде не дуже така, що рандомізація, тобто можна буде предиктити, що лайаут той самий, і ми можемо використовувати кеш, наприклад, для того, щоб ці прок-макроси не запускати кожен раз. Але, наприклад, якщо нова версія компілятора вони змінять правила, наприклад, цього створення цього лайаута, то виходить, що ми оці структури, які можуть десь персіститися в базі даних, не зможемо, наприклад, відновити, і потрібно буде описувати правила міграції з старого способу, то як вони репрезентувалися, на новий. От. Слухай, а була ж ініціатива в Расті, щоб зробити, як це називається, типу consistent compilation, коли ну, в тебе, якщо ти компілюєш з одних і тих же сорсів однаковий бінар, то він завжди виходить однаковий. Так? І це ж протирічить оцій рандомізації слотів. Ти знаєш, як це співвідноситься? Я знаю, що от ти говориш, була пропозиція, але я не знаю, наскільки вона далеко зайшла. Тобто, чи насправді вони ввели це в компілятор, що там, не міняючи нічого, бінарі будуть одні й ті самі, і це би насправді там спростило, тому що дуже часто використовують ці детермінічні білди для того, щоб порівнювати, наприклад, бінарники, чи часом ніхто нічого туди не залив, цей бінарник, ну, якщо в коді нічого не мінялося. От, але на той момент, коли ми робили дослідження, там була функція, яка цей лайаут генерувала, і в ній прямим текстом було вказано, що вона, ну, там комент стояв, те, що вона, типу, рандомізує цей процес, тобто довіряти те, що воно буде від білда до білда однаковим, не можна. Я насправді зараз не слідкував, чи вони зробили ці білди детерміністичними, щоб можна було от
типу, довіряти. Ну, це би було класно, тоді б це би вирішило нам насправді багато питань. Ну, ми могли би не переживати те, що ця штука, яку б ми зробили, вона буде дуже сильно різкі в продакшені, тому що збілдаємо код один раз і все покращиться, то це би було дуже класно. Слухай, а ти не пам'ятаєш, раз ти вже дивився код, вона рандомайзить, тому що там якийсь рандомізований алгоритм оптимізації використовується, чи там просто спеціально заради security чи чогось подібного є рандомізація? Якщо так згадати, мені здається, що і то, і то. Тобто вони використовували і заради security, і заради того, щоб оця репрезентація типів була максимально упакована, тобто не щоб ці структури не пухли дуже сильно. Але мені здається, що основна причина це саме security було. Угу. Ну, а цей сід рандомізації, скоріше за все, можна якось зафіксувати при компіляції. Так. Його можна, типу, покопати далі в компілятор, тобто взяти цей раз цей інтерфейс та глянути далі, що він. Я маю на увазі, чи немає там якоїсь зміни environment variable, чогось такого. Ні, environment variable немає. Окей. Наступне питання. Якщо не помиляюсь, генератор має бути pinned через можливість self-reference всередині стейту на псевдостеку. Як ви вирішували цю проблему? Чи не простіше було б зробити вручну окремий сет майже лінійних типів? А можеш повторити другу частину? Сет чого? Зробити вручну окремий сет майже лінійних типів. Я теж не дуже розумію, що це мається на увазі. Ну, але розкажи про це. Те, що там вони пін використовують, тому що він потрібен для того, щоб дати гарантію те, що об'єкт не буде там переміщений і якісь лінки не поб'ються. Насправді ми не зайшли, ми зрозуміли раніше, що нам не потрібно продовжувати дослідження, допоки добралися до цієї проблеми саме з піном. Типу, на цьому етапі, коли ми закінчили з лайаутом, з його генерацією, там ще питання виникли в тому, коли ми будемо використовувати там Union, він тільки для об'єктів, які не copyable, потрібно використовувати manual drop. Десь на цьому етапі ми зрозуміли, що це дуже класно, але довести це до продакшену, це типу буде як окремий проект. І простіше, і ми почали говорити з архітектором, ми почали говорити про те, що можливо краще зробити проповзал в compile тіму, дати їм таку пропозицію, щоб вони додали можливість витягувати стан самого генератора. Але знову ж таки, через те, що там є більш пріоритетні задачі, ми до цього не дійшли. Хоча, я думаю, десь в майбутньому ми можемо до цього дійти. Я підозрюю, що це на роки, а ти маєш на увазі, що коли ви тестили, у вас були статичні дані, в основному? Так. Ми тестили на таких прикладах синтетичних, які я показав, та синіном, і воно, в принципі, нормально працювало. Я думаю, одна з причин, чому ми перестали далі йти, через те, що роботи ще дуже багато було, щоб переконатися, щоб це можна в продакшн заводити, і воно не буде десь там падати, а потім неправильно працювати. Угу. Наступне питання. Нам завжди кажуть, що compile time рефлексії нема, але ви якось її отримали. Це плагін компілятора чи будь-який прок-макрос може таке робити? Як ви отримали доступ до API компілятора з контексту макросу? Макроси, пишеш макрос дозволяє використовувати зовнішні крейти для того, щоб робити якусь дію. Підключаєш раз ці інтерфейс, і, по суті, це дозволяє тобі запустити інтерфейс компілятора, коли ти компілюєш програму. А це якийсь FFI до того компілятора, який компілює твою програму, чи це просто ще один компілятор RC, який компілює? Це ще один компілятор. Ні, це ще один компілятор RC. Там можна бавитися насправді з оптимізацією цієї речі, так як ти, Павло, сказав, там якийсь FFI, але це ще один, по суті, етап компіляції.
типу, який проходить оці всі степи, тому він сильно заінкрізить час білда самого аплікейшена. А чи є тоді шанс, що цей компілятор скомпілює трохи не так же, як той компілятор, який справжній, ну, який кінцевий? А це одні й ті самі компілятори. Тобто, раз цей інтерфейс ранить той же ж компілятор, який в тебе на машині стоїть, ту ж саму версію, просто він дає тобі можливість дивитися на типи в своїй програмі. Ну, в тому плані, що сід же ж може бути різний, так? Да, тому це, скажімо так, зараз я сказати не можу, тому що ми так далі насправді працювали для того, щоб зрозуміти, чи можна це взагалі зробити. Але я думаю, що з цією проблемою ми б також зустрілися, що міг би бути цей сід різний. Окей. Наступне питання. Якщо приклад в доповіді придуманий, то яку реальну задачу на проєкті ви пробували і хотіли вирішити з реалізацією генераторів? Ну, ми використовуємо CQRS, це там Common Query Responsibility Segregation, і, по суті, ми хотіли через генератори описувати процеси для агрегатів, тобто це такі собі, наприклад, у нас би був генератор, який там говорить про користувача, і цей генератор, він би створив інформацію про стан користувача в системі. Наприклад, я зареєструвався в систему, тобто генератор в такому стані, який говорить, що ти зареєструвався в систему. Я змінив пароль, він міняє пароль, і, відповідно, його стан вже з новим паролем. Тобто, от такі речі більш глобальні ми намагалися визначити, коли описувати якусь сутність за допомогою самого генератора, наприклад, користувача в системі. І дії, які робляться ззовні, це просто команди, які передаються в генератор і, можливо, переводять, наприклад, користувача в інший стан. Ну, для прикладу, там зміна пароля, він там переходить в стан типу зміну пароля і очікує, допоки цей там пароль не буде підтверджений чи ще щось подібне. Це так зараз те, що я намагаюся згадати, з яких прикладів. Плюс будь-яка сутність в системі, вона все рівно має якийсь стан, і CQRS – це якраз про те, що ці стани, ми ще і в інсорсинг використовуємо, що ці стани, тобто івентами накочуються, потім, коли регідрація відбувається, то ми просто беремо і, наприклад, накатуємо ті самі івенти і приводимо систему в той стан, в якому вона була до обробки нової команди. І от через генератор це можна було би зробити, тому що стан самого генератора можна було би використовувати як снапшот. Звучить дуже цікаво, і дуже футуристично. Мені здається, зараз немає системи, де це працює насправді. А скажіть тоді, ми так якось там був шматок цього питання. Зараз ви як цю проблему вирішуєте? Звичайним старим кодом в старому стилі? Да, звичайним старим кодом в старому стилі. Тобто, от маємо CQRS, в нього є event-аплаєри, в нього є command-хендлери. Кожна дія в системі, вона логується, наприклад, в якийсь event store, потім регідрується, ну і це пишеться там через сет функцій, яка там command-хендлер, event-аплаєр, звичайно, структуру. Ці command-хендлери обробляють, ну їх там пишеться n-на кількість, в залежності від кількості команд. Тобто такий типовий підхід до написання фреймворка, якийсь трейд, який там реалізує, наприклад, процес, в нього є там command-хендлери, в нього передається сет команд, він там мечить всередині по тому, яка команда прийшла, і викликає, наприклад, ту чи іншу функцію, яку він знає, що вона цю команду обробляє. Угу. І, здається, останнє в нас питання, яке написано текстом, якщо може чат, потім подивлюсь. А потім, я думаю, що ми ще готові прийняти відкритий мікрофон. Чи розглядали можливість використовувати подібні персистентні генератори як альтернативу івент-аплаєрам CQRS-них агрегатів? Ну, ти про це вже сказав, мабуть. Так? Да. Це саме ціль і було. Так.
Добре, тоді всі, хто хочуть зараз голосом задати питання або подискутувати, ви можете підняти руку. Ця кнопка десь біля кнопки або в реакціях, або біля. Я даю слово. Так, а куди пан Лісточкін дівся? Бо він тільки що був з рукою. Так, даю слово Владу. Андрій, здається, підняв руку. Так, і Андрій, і даю Андрію. Так, Привіт. Чи чути мене? Так, я хотів запитати, от коли ти заново, sorry, у мене з українським прям біда. Можеш англійською, це... Okay. When you create generator, right? When you create a new instance of generator and then set up the state to the generator, what kind of type this generator has? Is it like a Dean trait object or is it something else? What's the type of the variable that holds the generator? Це як trait object, тобто це, що можна зрозуміти, що цей генератор, він імплементує trait, і все, що ми можемо на ньому викликати, це резюм і більше нічого взагалі. Got it. Makes sense. So, like, if we try to do a similar thing with the sync functions, we would just get a future or whatever, right? Okay. Ну, тобто, з асинками, от питання вже дуже схоже звучало, з асинками це насправді... It was my question. question. Окей. Yeah. Дякую, Андрій. Так, Влад, It just ти можеш... generators themselves, like you said, it's a nightly or needly feature, but it's interesting. It would be interesting to try something like this with the sync functions because they themselves are stable. Even though the internal representation, like you said, it changes all the time. Maybe it's not that often. Це насправді от дуже цікаве питання, тому що самі генератори, вони в unstable стоять, але навіть якщо глянути, є презентація людини, яка цей пропозал про генератори робила саме в компілятор, асинки і генератори використовують один і той самий engine для цих стейтів. І от цікаво, що асинки, вони стабільні, а генератор уже кілька років не можуть в стабільну відку завести. If you try to debug async code using IntelliJ, like either IDEA or CLine or whatever, they have a Rust debugger. If you debug async code, you will go through this generator code. You will see this yields and everything. So it's like, yeah, it's all up and running. They just don't want to standardize it. And if you look into it, they're like, we want to standardize it. I looked into RFC for generators too, because it's very, very strange when you have a language that has a sync await but not generators. So what they say is, we want to standardize it, but we are afraid that there might be some corner cases that we haven't discussed. And because we haven't discussed, we don't want to standardize. От цікаво, коли додадуть саме генератори. I don't think it's going to happen soon, to be honest. I think that everybody is happy to keep them unstable for like, I don't know, for ages, maybe forever. Ну, насправді, от те, що ти сказав, воно правда, і є багато крейтів, наприклад, крейт, який називається генератор, вони насправді намагалися створити, ну, як, він працює, але я не скажу, що він production ready. Генератор там створили за допомогою макросів, тобто yield – це макрос, який там повертає те, що потрібно, і воно, в принципі, непогано для того, щоб повчитися, але ще точно не production ready. І ми бачили оцей crate, що він є, але вирішили, що було би класно використовувати вбудовану фічу мови з генератором, тому що коли ти використовуєш вбудовану, то це більш стабільно, ніж, наприклад, використання крейту, який не дуже production ready, там більше виглядає, що він для того, щоб побавитися. Так,
можу, мабуть, надати слово Владу. Влад, можеш розм'ютити себе і запитати. Так, дякую. Привіт, дуже цікаво було послухати про таку нетривіальні підходи. Люблю подібні задачки з зірочкою, саме іноді щось таке пробую на різних мовах. Як я вже зрозумів з доповіді, ви зупинилися, на певному етапі намагаються зробити з більш таких технічних причин. Тут певні технічні складності обмеження, і я би навіть цілком міг уявити, де такий підхід має бути корисний в деяких специфічних випадках, можливо, як у вбудованих системах, де хочеться не повністю снапшот пам'яті, а от саме окремі об'єкти зберегти в якусь персистентну пам'ять, а потім відновити стан системи. Але трошки був здивований почути, що ви намагалися застосувати поруч з тим, де згадується CQRS, тобто це схоже на якийсь бекенд, клауд. І виглядає так, що якщо справді імплементувати збереження стейту-генераторів в базу, то це зв'яже як і data layer, так і бізнес-логіку, і зав'яже це все на специфічну мову і навіть специфічні версії компілятора. І виглядає як крок майже в протилежний бік від того, куди зазвичай намагаються рухатись в архітектуру, щоб все було якомога менш залежним. Хотілося почути ваші думки щодо цього, чи є це крок в протилежний бік, ніж туди, куди варто йти? Так, дякую за запитання. А що стосується генераторів, їх можна використовувати, тобто для persistence, для embedded, але по суті, це як з якої дистанції дивитися. Якщо, наприклад, дивитися суто для embedded, то він і там чудово буде виконувати задачу. Але якщо, наприклад, глянути на CQRS і event sourcing, і CQRS – це спосіб розділити read і write модель, накотити там event-аплаєри, command-хендлери і так далі. А що таке, наприклад, aggregate root чи aggregate? Тобто це сутність, яка описує стан, тобто це елемент, який описує стан якоїсь бізнес-сутності в системі. І ми намагалися зробити, тобто агрегати, вони також мають, от так як ти сказав, типу бізнес-леєр, дата-леєр, тобто агрегати, вони також зберігаються, по суті, самі агрегати не зберігаються в системі, але вони зберігаються, коли робиться снапшот, тобто снапшот самого генератора. І але для того, щоб написати генератор, потрібно описати фреймворк, взяти, наприклад, описати зручний спосіб для івент-аплаєрів, там, command-хендлерів. Ці івенти, вони персистяться в базі даних, але ти мусиш раз там в 1000 івентів робити снапшот самого агрегата для того, щоб не був довгий процесінг при регідрації. І генератор, він в даному випадку також дуже гарно лягає, тому що ти, коли хочеш зробити снапшот самого генератора, ти просто береш його стан, в якому він зараз перебуває, і робиш снапшот всього його внутрішньої репрезентації і записуєш в систему. Тобто це, по суті, виконання тої ж самої задачі, типу створенням снапшоту агрегата, просто іншим способом. І також це дозволить писати ці агрегати таким більш чистим способом, тобто не потрібно ніяких структур, ти просто описуєш функцію, наприклад, там user-генератор, ти там створюєш філди всередині цієї функції, і все, ця штука живе з тобою як структура, допоки там система не знищиться. Тобто це, скажімо так, генератор – це поєднання структури плюс трейту і імплементації цього трейту, а генератор – це функція, яка автоматично перетворюється в структуру і реалізацію функцій. Щодо прив'язки бізнес-леєра і дата-леєра, для мене воно виглядає, тобто, такий же самий рівень незв'язності, як і при написанні структур і там функцій, тому що все рівно був би інший леєр, який працює з сториджем самих генераторів. Це, сам генератор себе б не міг сторити, і цей леєр був би зовсім іншому місці. А щодо прив'язки до мови, так. Тобто, якщо ми, наприклад, реалізували б цей спосіб через генератори,
Єдиний варіант був би, щоб працювати, наприклад, взяти іншу мову програмування, також підключити CQRS, Event Sourcing, і написати, наприклад, те, що, наприклад, ця мова програмування могла би працювати з цією системою, це правильно описати структури в цій мові програмування і як, наприклад, івенти будуть накочуватися і так далі, хоча це не є насправді проблемою. Сподіваюся, відповів на питання. Так, дякую за відповідь. Звучить розумно. Наскільки я розумію, головна перешкода – це саме opaque тип. Що якби Rust міг гарантувати прозору структуру генераторів, то на них можна було би дивитися просто, точно так само, як на власно написані state-машини, а дуже часто на практиці в коді є state-машини, стейт, які зберігаються, їх можна відновити точно там, де вони були. Просто різниця в тому, що свої state-машини написані зазвичай так, щоб можна було їх зберігати, а растові генератори не зроблені так, принаймні на даний момент. Так. Тобто обмеження є як обмеження те, що це вимагає багато вкладень технічних, те, щоб це зробити, і навіть тісну комунікацію. Тобто, поки ми це робили, я разів, напевно, 5-6 заходив в Discord, в чати компілятор команди, спілкувався з ними, щоб вони там дали розуміння деяких речей. І ми навіть, як я сказав, думали на те, щоб зробити свій пропозал, але це більше вже не прикладна задача. Тобто це задача, яка потрібно прям виділяти час, працювати над нею багато, і аж тоді вона дасть ефорт, тобто якийсь value для бізнесу. Тому ми зупинилися. Але так, це абсолютно те, що ти сказав, це забрало би необхідність використовувати, наприклад, якісь фреймворки для написання state-машин. Я маю досвід з написанням state-машин на різних фреймворках C++ включаючи, і вони виглядають не дуже дружелюбно. Так, я в комерційних проєктах не натикався на гарні state-машини чомусь. Може, а в це Embedded таке правило великого пальця. А от в Embedded класний приклад був наведений для Embedded, тому що в Embedded, наприклад, Barometal і state-машина – це типовий підхід насправді. Там state-машина, вона абсолютно всюди використовується. Дуже дякую. Це більш ніж відповіло на моє питання. Так, якщо хтось ще долучитися хоче, можете теж піднімати руки все ще. Я думаю, що ми можемо ще пару хвилин тут повисіти. Там ще в чатику писали щодо лінійних типів. Зараз. Я маю на увазі декілька типів, які переходять один з інший через виклики методів. Може, лінійні невдале слово. Це було до питання, може краще було зробити не генераторами, а ось такими типами. Тут насправді треба подумати, як це можна реалізувати. Це вже більше щось, напевно, з функціональщини, з якою я не дуже знайомий. Використовувати якусь думонаду, щось подібне для того, щоб можна було описати дуже схожий стан. Тобто, пам'ятаю, коли ми тільки почали, я дивився до всяких do-нотацій для того, щоб зрозуміти, як вони працюють, і воно виглядало так, що дасть можливість насправді зробити те саме, а справа в тому, що в Rust немає do-нотації, do-монади. Do-нотація в Rust не потрібна, там це обговорювалось кілька разів, насправді, в растовому ком'юніті, бо там є і хаскелісти в core language. Але колись була така, ще до того, як Async Await з'явився, в мене була бібліотека, яка називалась, здається, Rotor, і вона робила асинхронку приблизно таким чином, коли, ти робиш якісь методи на стейті, вони, вертають новий стейт і, таким чином, працювала асинхронка. Тут, в принципі, можна приблизно так же робити, але в цілому це, старе добре програмування без корутін. Ти просто стейт перетворюєш в стейт, нічого такого,
іншого особливого тут, мабуть, немає. Ну, це просто спосіб, типу, як, скажімо так, зробити опрацювання того, що там старими способами опрацьовується вже там в багатьох сотні тисяч проєктів, та просто зробити це більш зручним, зрозумілим і І Михайло, здається, відвалився знову трошки. Я думаю, він має повернутися. можливо за в деякій кілька мірі хвилин. швидше. Так, алло, зараз чути мене? Алло, зараз чути мене? чути. Трохи відвалюється. Так, я закінчив на тому, що ну це, скажімо так, от те, що ми з генератором робили, до нотації, це підхід до написання речей, які пишуться і по-іншому, просто вони пишуться не так красиво. Вони пишуться, і це все залежить від того, чи індустрія готова вкласти, наприклад, тобто купа проєктів пишуться і працюють на не дуже елегантному коді, але важливість, важливо не те, наскільки код красиво написаний, важливо те, типу, що він робить. От. Тому думаю, що такі от класні штуки, які появляються в мовах програмування, вони робляться ентузіастами і тими, наприклад, компаніями, які реально бачать проблему. І, наприклад, краще написання коду, воно вплине на там maintainability програм, але буде вимагати там вищого порогу входу для тих людей, які не привикли писати так, як привикла індустрія за багато років життя. Ну так. Так, здається, рук я більше не бачу. В принципі, час завершувати. Всі, хто тут є, я запрошую зараз в останню кімнату, навіть якщо вам не дуже цікава доповідь, вона скоро закінчиться, і ви можете послухати closing speech. Можливо, там Костя розкаже щось цікаве, а хто не хоче на closing speech, приходьте на автопаті в Києві або у Львові. Вже, в принципі, там, мабуть, збираються всі більш-менш. Дякую, Михайло, за доповідь. Дякую всім, хто прийшов і залишився до цього часу. Дякую всім, хто прийшов і вже мав бігти. Так, дякую всім, дякую, Павло. Так, гарного вечора всім.